Вітаю усіх! З вами Люта Вишневий Цвіт, і я продовжую серію своїх різдвяних відео. Сьогодні поговоримо про різдвяні новинки, які виходили в цьому році або ж в минулому, які мене зацікавили, які я хотіла б порекомендувати вам. Так, я знаю, що Різдво уже завтра, і я трішки знову припізнилася за цим відео, але, як на мене, різдвяні книги не втрачають своєї актуальності не лише в цей передріздвяний час, а й пізніше, тому що я такі книги читаю ще увесь січень, і ялинка в мене стоїть до кінця лютого, а інколи ще й в березні. Намагаюся якось, знаєте, тобі так продовжувати цей святковий настрій, тому думаю, що і ця підбірка таки ще стане вам в нагоді. Тому підтримуйте її, пишіть коментарі, чи вам сподобалося, і додавайте якісь свої цікаві книжки, я завжди в пошуку чогось хорошого. Ну і щоб багато не говорити, переходимо одразу, власне, до книжок. І перша книжка від, напевно, що мого улюбленого різдвяного автора – це Том Флетчер «Хлопавка для різдвозавра». Це така невеличка книжечка з двома різдвяними історіями, які знову ж таки продовжують історію так різдвозавра. Це буде «Крампетвечір» і «Чарівний північний полюс». Мають бути знову ж таки багато жартів, ілюстрацій, пісень і навіть рецептів. Я дуже хочу продовжити так своє перебування в цьому прекрасному світі, тому цю книжечку теж планую придбати. І ще одна книжка, теж від того ж автора, це «Різдвозавр. Відкрий магію Різдва». Тут Том Флетчер адаптував історію Різдвозавра для молодших читачів, зробив з цього таку собі ілюстровану історію, віршовану. Там дуже красиві теж кольорові ілюстрації, тому теж планую купити цю книжку. І недавно я бачила в ЕСЛ відео з автором, де він вітав українських читачів з Різдвом. Він такий дуже-дуже молодий, дуже цікавий, ну і приємно, що записав окреме відео саме для нас. Ну і я вам просто вкотре рекомендую цю його трилогію та всі інші його книжки. Далі у нас Двінка Матіяш, День сніговика, це, я так розумію, перевидання. І розказується історія про дівчинку Ірму, яка живе в медовому місті і мріє стати математиком. Незбагненна для мене мрія, але мрії в людей різні, так і зацікавлення теж дуже різні. І от вона мріє про це навчання в великому місті, але там є нюанс, тому що там панує диктатор, і він все забороняє любити сніг, домашніх тварин, бачити сни. А от Ірма якраз володіє якимось особливим даром, пов'язаним зі снігом, і як він виявляється, в які пригоди вона потрапить, чи зможе вона щось змінити в цьому місті і, власне, зліпити сніговика. Ми дізнаємося в цій історії, думаю, що має бути цікаво. І, як завжди, в «Дзвінки Матіяш» це такі дуже зворушливі, завжди добрі, завжди світлі історії, де добро завжди перемагає. Вони написані в теж такому романтичному так стилі. Тому, якщо ви хочете таке комфортне читання на свята, то можете брати книжки «Дзвінки Матіяш», не думаючи про це. Я, до речі, дочитую уже оцю її книжку так «Різдвяного адвенту». І мені, в принципі, подобається. Так? Десь, можливо, це надто позитивно, чи надто солодко, чи надто, ну не знаю, не зовсім так, як насправді буває в житті, але тим не менше ця книжка мене повеселила, завдання там були дуже класні, тому теж моя рекомендація уже, можливо, не на цей адвент, так, але от на наступний, зверніть на неї свою увагу. Наступна книжка – це Тетяна Стрижевська «Різдвяний бука», це новинка, яка відображає так війну, в якій ми всі живемо. Розказана про хлопчика Власа, в якого день народження на Різдво, і його найбільша мрія – це, щоб приїхав батько, він дуже хоче його побачити, батько його воює, і от його подруга намагається якось здійснити так цю його мрію, їй не вдається, і тут в це все втручається оцей різдвяний бука. В них будуть якісь мандрівки в часі, теж будуть якісь різні пригоди, ну я так дуже надіюся, так, що хлопчик таки зможе побачити батька хоча б на Різдво, на своє день народження і обійняти його. Наступна книжка Джен Фернлі «Червона одежина для маленької пташини». Я спершу на цю книжку якось так не дуже звернула увагу, тому що це якась така ілюстрована історія для наймолодших. Ось. А потім я побачила її в книгарні, погортала. І там такі красиві, такі ніжні, такі якісь неймовірно, не знаю, теплі ілюстрації. Мені дуже сподобалося. Тепер я теж хочу цю книжку в свою бібліотеку. Це має бути історія про доброту, про те, як треба ділитися, про якусь, не знаю, відкритість, так. І знову ж таки, там дуже гарні ілюстрації. Небагато тексту, так, вона для дітей, але думаю, що це таке буде естетичне задоволення. Далі, Меган Квін, «Твій милий Скрудж». Книжка, про яку я думала, потім побачила її теж знову ж таки в книгарні, і там 70 сторінок. Ну, тобто, це якась романтична історія, яка розказує так про дівчину, яка зараз ненавидить Різдво.
класично, тому що вона розійшлася з хлопцем, і їй оця вся святкова метушня не цікавить. Вона повертається в рідне місто, робить там ремонт в будинку своїх батьків. І в неї там є ще якесь колишнє кохання, яке розбило її серце, а потім їй приходять листи від Скруджа, вони з ним спілкуються, нібито теж про Різдво, і це в щось переросте. Так ніби багато всього, і це все втиснуто в 80 сторінок. Я думаю, що це має бути така гарна, мила справді історія, вона гарно оформлена, але я чомусь вирішила, що це для мене занадто мало, це майже як оповідання, тому сама купляти не буду, але, в принципі, бачила гарні відгуки на цю книжку. Далі, Олександра Орлова та Марина Гаргай, «Різдвяні казки пані Софії». Це нам буде розказувати про будинок бургомістра, в якому дуже так активно так святкують Різдво, прикрашають всі кімнати, цілий час відбуваються якісь активності, а кожного вечора ця пані Софія збирає дітей біля каміну і читає їм різні різдвяні казки. І в цих казках вона нам розказує там і про Різдво, і про традиції в різних країнах, і про якихось там принцес, відьом, таємничих істот, замки та багато-багато всього іншого. Дуже гарні ілюстрації в цій книжці. Тому теж може бути гарний такий подарунок дітям на свята. Далі, Алекс Сміт, Грампус і його жахливий та підступний різдвяний план. Це дуже гарна книжка. Вона розказує про Грампуса, який, власне, ненавидить все, ну і багато на що там жаліється, так, і от Різдво він ненавидить особливо. І в цьому році у нього визрів якийсь жахливий підступний план. Я підозрюю про те, як зруйнувати так Різдво. І думаю, що хтось йому перешкодить, він, можливо, він навіть полюбить свята і взагалі полюбить життя. Не знаю. Але це просто гарна книжечка з смішними такими ілюстраціями, дуже красиво видана, тому теж я би її хотіла. Далі, Юнесбо та Пер Дюббік, чи врятує доктор Проктор Різдво. Це така дитяча серія від відомого так, автора детективів. Цікаво, так, цікаво, як він з того, що я не знаю, його читала дорослого, так перейшов в щось дитяче. І як, не знаю, він утримався від якихось кривавих подробиць. От, але це такий собі різдвяний випуск цієї серії, де цей доктор Проктор з своїми іншими так колегами, він розслідує є таку новину, що пан Тране купив у короля Різдво і заборонив всім його святкувати, окрім тих, хто купить в його магазині іграшок на якусь там певну суму. Ну і от Різдво в небезпеці, так, і наші герої будуть якось цим всім розбиратися і будуть це Різдво рятувати. Далі, Бен Міллер, щоденник різдвяного ельфа. Теж я якось сумнівалася, потім погортала в книгарні, досить така красива книжка і має бути цікава історія про ельфа, де всі навколо так займаються якимись класними, цікавими, захоплюючими штуками, а він сидить вдома, глядить своїх там молодших братиків, сестричок, але насправді йому дуже хочеться працювати в майстерні Санти. Він виготовляє іграшки, це лемури. І, в принципі, вони подобаються так місцевим дітям, його помічає навіть Санта, і тепер в нього такий собі виклик, так, встигнути зробити багато класних, ідеальних іграшок до Різдва. Чи йому це вдасться, чи він здійснить свою мрію та мрію інших дітей, ми дізнаємося в цій книзі. Наступна, Роза Бейлі, «Оленичка і Малинівка». Це ще одна книжка з такого, знаєте, розділу. Це для дітей, це така мила коротка історія, в ній мало тексту, але у ній дуже гарні ілюстрації і милі герої. Оленичка заблукала в лісі, і от вона зустрічає цю пташку Малинівку, яка її починає виводити, вони з нею там про щось розмовляють. І от Оленичка знаходить так своє стадо, знаходить свій дім. Має бути історія про дружбу і теж про невеличке чудо. Наступна книга – це Василь Карп'юк та Наталія Шморгун «Незвичайне Різдво у Карпатах». Я вже вам розказувала, що Різдво, так і свята в Карпатах, Коляда в Карпатах – це, напевно, що такі мої найсильніші і найулюбленіші взагалі враження, тому що там це все якось відчувається особливо, засніжені гори, ці всі колядники, наші якісь такі звичні маршрути, зустрічі з знайомими, музеї, різдвяні виставки. Це справді така наша велика-велика любов. І от в цій книжці теж героїня приїжджає в Карпати до своєї мами святкувати Різдво. Ну і там буде про традиції, про народження Ісуса і про те, як це все відбувається так в наших прекрасних горах. Я думаю, що теж має бути класна книжка, дуже би хотіла її прочитати. Ще одна книга теж від Цвічато, яка виходила ще в минулому році. Я чогось її не помітила і в цьому році теж не встигла купити, але для мене це цікаве видання, тому що це єпископ Богдан Дзюрах,
зустріч Різдву Христовому. Це такі собі його науки на кожен з 40 днів посту перед Різдвом. Я таке люблю читати, тому наступного року спробую її придбати напередодні і пройти з нею Різдвяний піст. Далі, новинка від Вівату. Джеймс Паттерсон та Тед Сафран «12 шалених днів до Різдва». Розказують нам про родину, в якій Різдво не святкують уже років 5. Я так розумію, тому що померла мама, так, дружина, тут є от господар, є його двоє дітей, якось так не дуже радісно у них вдома, але їм починають приходити пакунки, подарунки, з яких вилітають різні істоти і тварини, і в них вдома починається хаос. Зав'язка звучить цікавою, так, що там буде, де ці тварини взагалі взялися, так, і що вони з ними будуть робити. Гарна обкладинка, тому теж в цьому році вже, напевно, що не встигаю читати, а от на наступний рік собі її придбаю. А ще одна книга – це Агнес Бертран Мартін та Еммануель Колін «24 чарівні історії Санта-Клауса». Це теж така своєрідна книга адвент, але вже для дітей, де Санта-Клаус кожного дня так розказує якісь цікаві історії про себе, про своїх ельфів, про приготування до Різдва. Це має бути цікаво, це має бути захопливо і, можливо, там навіть є якісь завдання також і для читачів. Далі, Кортні Коул «Різдвяне бажання». Я читала її книжку, це в грудні «Різдвяна сукня». Мені, в принципі, сподобалося, хоча вона така, знаєте, ну, дуже проста, ну, дуже примітивна, ну, дуже очевидна, ну, дуже солодка. Тому в мене такі якісь, не знаю, суперечливі з одного боку враження, тому що я з нею відпочила, в принципі, вона була приємною, так, але якщо так її, не знаю, якось оцінювати так за майстерністю, то це, ну, не позна яка книжка, але тим не менше, так. Ця книга теж розказує нам про подружжя. Вони вже там давніше одружені і якось відчувають, що щось їх не влаштовує, так. І, можливо, навіть хочуть розлучатися. Потрапляють, ну, там, дивним чином до одного дідуся, який дає їй таку чарівну кулю, там, загадують бажання і прокидаються в різних містах, в різних ліжках, і мають змогу побути так наодинці один без одного. Я підозрюю, що в кінці буде хеппі-енд, і що це теж така буде дуже, дуже хороша так, і очевидна історія, але чому б і ні, чому б не читати таке якраз на різдвяні свята. Далі, Оксана Лущевська, «Щедрик. Фантастична історія». Це така велика книжка, яка розказує нам про Тоню, яка вирушає разом з хором на гастролі в Нью-Йорк і, власне, співає так, там Щедрик. Про цю поїздку, про сам Щедрик як пісню, про якісь інші пригоди, які це все супроводжували. Це така дуже дійсно надихаюча історія. Пісні, яка, не знаю, захопила насправді весь світ, тому і цю книгу я би хотіла прочитати. Наступна книга – це Йоанна Ягело «Вечір сповнений чудес», польська авторка, книжки якої я читала попередні, а це її різдвяна історія, теж про сім'ю, в якій Різдво сумне, тому що знову ж таки померла їхня мама, батько не має настрою святкувати, але є ще маленька сестричка, яка попри все чекає дива і чекає подарунків, і її братик Марцель вирішує таки це диво для неї створити, він там зустрічається з Святим Миколаєм і намагається якось, не знаю, повернути так цей дух Різдва. Наступна книжка, вона вже не художня, це Дар'я Анцебор «Під подушку чи під ялинку. Антропологічне дослідження свят». Це книга, яку я дуже хочу і очікую, що вона буде справді цікавою. І я вже чула, що дійсно написана досить так легко, хоча це ніби таке наукове так, дослідження. Про свята, про, не знаю, про колядки, про Санта-Клауса, Миколая, Діда Мороза, про наші традиції, про вертеп. Звідки це все прийшло, що воно означає, яка його історія, чому ми робимо так чи по-іншому. Я такі штуки дуже-дуже люблю, тому теж цю книжку обов'язково придбаю собі. Ще одна книжка – це «Різдво та Маланка», таке красиве видання від «Українер». Воно розказує, власне, про ці дві такі вертепні карнавальні так, традиції, і там дуже-дуже багато фотографій. Теж люблю це, люблю Коляду, люблю різні традиції, так, Різдва, і Маланка – це теж щось дуже-дуже таке унікальне. В нас, ну, звідки я родом, на Тернопільщині, це не дуже було поширено, уже пізніше, так, така собі вже традиція, яка прийшла десь з якихось, не знаю, там згадок, сценаріїв і так далі. Не зовсім така питома, але ми їздили в Вашківці на Маланку, ми їздили на румунську Маланку, і це просто щось неймовірне. Це
це унікальні враження, це дуже було варто побачити, хоча, чесно кажучи, я себе там не почувала комфортно, тому що це такий більш дикіший варіант Маланки, дикіший варіант, власне, цього вертепного, так, чи як це, карнавального дійства. Це було цікаво дуже побачити, це вражаюче, але все-таки в Вашківцях на українській Маланці мені було зрозуміліше, так, я розуміла, що вони роблять, і я там себе почувала, власне, органічно, так. От ця книжка трішки розказує про ці традиції, тому теж може бути цікаво. І ще дві книжки, які я сьогодні покажу, вони про колядки. По-перше, це різдвяний співанник «Українські колядки крізь віки». А я вам отак от одразу його навіть покажу, тому що він до нас прийшов буквально день чи два тому. Це видання від локальної історії. І тут є 30 різних колядок. По-перше, є текст колядки, по-друге, є до кожної так, таке пояснення, звідки вона прийшла, який це вид колядки, якась історія взагалі про колядування, хто там її виконував, можливо, навіть хто її написав, хто написав музику. І також є дуже-дуже красиві ілюстрації всередині. І до кожної колядки є QR-код, де ви можете послухати, як цю колядку співати. 12 колядок записані у виконанні курбасів дуже-дуже гарно. І також є інші виконавці. Я поки що встигла послухати лише курбасів, і мені вже дуже подобається. Але буду слухати також і інші. Наприклад, тут є колядки дуже давні, так, такі ще дохристиянські. Тут є колядки авторські, наприклад, Богдана Ігоря Антонича. Тут є колядка про Степана Бандеру. І тут є колядка про уже сучасний, так, сучасну війну. Ой, там в Бахмуті, від якої я просто ридала, тому що там і про Бахмут, і про Маріуполь, і про Херсон, і про інші так міста, і про тих всіх людей, які там, не знаю, втратили домівки, мусили кудись переїхати. Ось тому це такий, знаєте, збір колядок з дуже різних часів, на дуже різні тематики, плюс одразу з QR-кодами, щоб ви зрозуміли, як це можна самому співати. Як на мене, це прекрасно. І інша така колядка, десь її знайшов Євген, що її продавали на Фейсбуці. Це колядки та щедрівки Рівненського Полісся у записах Віктора Ковальчука. Це просто, я не знаю, шикарне видання. Насправді дуже вам рекомендую. Знайду з посилання і залишу вам в інфобоксі, тому що тут автор, власне, зробив таке, ну, наукове дослідження, так, позаписував ці всі колядки. Є передмова з детальним поясненням, з розбиванням там на ритми, з науковими, ну, професійними такими термінами. Також є тексти цих колядок, є ноти записані, так, до кожної з цих колядок. Є в кінці таблиці по цих колядках, є пояснення, звідки вони. І також в кінці є QR-код, де ви переходите на такий собі плейлист, де всі ці 70 чи 80 колядок є в автентичних записах. От так, як він записав це в цих бабусь, дідусів, які це співали, так воно тут і є. Як на мене, це просто скарб, тому що автентичне виконання, послухати саме його, це найкраще, так? Тому що якесь аранжування ви самі собі якось придумаєте. А от послухати, як це було дійсно в народі, це дуже-дуже цінно, прекрасно зроблена книжка. Дуже радію, що ми її знайшли і будемо теж в цьому році якусь колядку з нею вивчати. Ось такі новинки я для вас підібрала, дуже різні, і дитячі, і більш дорослі, і нонфікшн, так, і збірки колядок, і якісь навіть фотоальбоми. На будь-який смак є з чим святкувати Різдво і дізнаватися більше про наші традиції, про суть так самого Різдва. І переживати його більш глибше і більш цікавіше. На цьому у мене все. Надіюся, що ще з'явлюся до вас зі своїми влогами, тому що я їх чемно знімаю кожного дня, виконую завдання, але ну ніяк немає часу це все змонтувати в відео, тому що дуже був активний грудень. Ось, тому є і про що розповісти, але планую це зробити. Думаю, що навіть і після Різдва вам цю таку мою різдвяну, передріздвяну так ретроспективу буде все одно цікаво подивитися. Дякую, що дивитеся, дякую за ваші підписки та коментарі, дякую, що підтримуєте мене на Патреоні. Бажаю вам світлого Різдва, бажаю вам радості попри все, бажаю вам миру в душі і головне миру нашій країні і перемоги. Ми на це все дуже надіємося і це наше найбільше бажання, про яке ми просимо. Нехай це Різдво і це Новий рік дійсно принесе нам
кращі обставини, так, ми не знаємо, чи це буде дійсно переможний рік, ми не знаємо, який з них це буде, але ми в це віримо і робимо все для того, щоб його наблизити, тому підтримуйте українське військо, допомагайте, донатьте, волонтерте, підтримуйте також і наш збір «Читають ЗСУ», всі посилання будуть, як завжди, в інфобоксі. Дякую, що були зі мною і до зустрічі в нових відео.